Олександр – лікар-анестезіолог, ще у школі зрозумів, що його покликання – бути медиком. І от вже майже 40 років він рятує життя. Згадує, останні з них були найтяжчими. Ми 2 роки працювали на ковіді. Ми ще не встигли видихнути ковід, коли почалося повномасштабне вторгнення. Ще з 2014-го Дніпро став медичним форпостом країни, а лікарі – янголами у білих халатах, які 24/7 борються за життя наших героїв і цивільних. Наприклад, травма кісткова, скажімо, там, міновибухова травма, і потім ще й ниркова недостатність. Тобто такі хворі потребують особливої уваги, і їх лікування затягується на 3-4 тижні, поки не почнуть працювати нирки в повному обсязі. Завдяки досвіду, роботі пліч-опліч з колегами та підтримці сім'ї Олександр отримав нагороду. Заслужений лікар України, ділиться, коли дізнався, був шокований. Коли я узнав, по-перше, це був якийсь, мабуть, невеличкий шок для мене. Це оцінка моєї праці, оцінка праці моїх співробітників, за що я їм дуже вдячний, тому що без них нічого б цього не було б однозначно. Відзнаку Олександру вручив начальник Дніпропетровської обласної військової адміністрації Сергій Лисак. Утім, лікар запевняє, головна нагорода для нього – врятовані життя українців. Альбіна Гриненко, Євген Гаценко, Open News, телеканал «Відкритий».